ландшафтний дизайнер – це і художник, і садівник, і архітектор в одній особі. Нам настільки сподобалася ця тема, що ми пішли далі. І запросили в студію викладача ландшафтного дизайну Федіра Маркова, який розповість нам про цю професію зі своєї точки зору. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку. Отже, ви викладач ландшафтного дизайну, все правильно? Да. Де ж на Житомирі можна навчитися цьому ремеслу? Насправді дуже багато шляхів, як цього можна навчитися. Я сам викладаю в агроуніверситеті, Житомирський національний агроекологічний університет, на факультеті лісового господарства. Як такої спеціальності немає, але є спеціалізація ландшафтний дизайн та зелене будівництво. Студенти на перший курс поступають як на лісника, та на лісове господарство. На другому вони вже вирішують, де їм цікавіше, так чи не ландшафтний дизайн розвивати, чи розвивати лісове, да, лісництво. І формується окрема група, і певні дисципліни читаються безпосередньо для них. Це закінчується бакалавр. Да, бакалавр – це 4 роки навчання. В принципі, є і практика. У нас в агроуніверситеті є ботанічний сад. Да, в принципі, там практику можна проходити. Так. Але взагалі цьому ремеслу можна навчитися, чи це все ж таки вроджене повинно бути? Ні, ну не вроджене абсолютно. Тобто, щоб ви розуміли, я взагалі з Одеської області, там у нас і лісу немає такого, да, ще на півдні. І я ландшафтного дизайну з дитинства не бачив. Але коли в місті бачу роботи дизайнерів, це неймовірно красиво, неймовірно гарно. Для цього навіть не потрібно на сьогодні вміти малювати. Розумієте? Раніше дизайнер, те, що був дизайнером, мав хист до малювання. Сьогодні дуже багато комп'ютерних програм, з допомогою яких можна це все робити абсолютно не вміючи креслити нічого, тільки мишка, так, тільки екран, уява, але має бути базові знання про рослини, про ґрунти. Що можна поєднати, да, що ні. От, звідси випливає наступне питання, що взагалі повинен вміти ландшафтний дизайнер? По-перше, треба вміти абстрагуватися, да, від чогось, тобто від своїх якихось побажань. Ми, коли ми приходимо до клієнта, да, до замовника, ми бажаємо зробити так, щоб йому було краще. Тобто ми маємо розуміти, які в нього є потреби. Тобто треба бути таким тонким психологом. Так, тому що коли ви спілкуєтесь... Тобто вже й знання психології має бути. Додаються, звісно. Звісно, да, тому що ми маємо зробити так, щоб було йому приємно, його родині, у нього є діти, да, треба розуміти, що він би хотів тут мати. Другий момент, який потрібно, це все-таки базові знання отримувати по рослинах. Тобто деякі рослини можна садити по ґрунтах, тобто тут є ґрунтознавство, тут є дендрологія, тут є образотворче мистецтво, тому що треба мати поняття про композицію, що таке композиція, да, як можна поєднувати ці рослини. Тому що раніше дуже багато, що при радянській владі люди просто висаджували, тобто була така безсистемна посадка по вулицях і в парках, і воно, в принципі, вроді би і гарно. Але з часом воно якось якийсь дисонанс є у ландшафті. Розумієте, треба ці речі дуже вміти робити, редагувати. Да. А ще в чому момент дизайнера? Що він має бути такий стратег. Розумієте, чому стратег? Побачити, тому, як воно проросте. Да, так, як воно буде в подальшому. Тобто сьогодні ми маємо невеличку діляночку або навіть великий парк і невеличкі рослинки. Через рік, через два, через три, через п'ять там зовсім буде інша картина. Паркобудівники, вони розраховують і на 10, і на 20, і на 50 років наперед, розумієте? Але це, в принципі, якщо є базові знання, то це можна досягнути. Це можна досягнути. Ну, це, мабуть, якісь спеціальні дерева, карликові там, чи ще щось таке, які там не виростають, не розростаються, так? Насипи з каміння можуть бути, і, звісно, все, що завгодно, зараз дуже багато різноманітних варіантів з ландшафтного дизайну. Тема дуже актуальна на сьогоднішній день, тому що людина все більше йде до краси. Все-таки в Україні зараз ландшафтний дизайнер – це досить така молода професія, я б так навіть сказала, нова. Відносно, наскільки вона затребувана? Сказати вам чесно, на сьогоднішній день є багато клієнтів, замовників, які потребують консультації з ландшафтного дизайну, які потребують садівників. Тобто раніше ще якось замовник міг щось сам там підкошувати, щось доглядати за ділянкою, тому що треба розуміти, що одне діло посидити, а друге діло – доглядати за цим, так? Тобто це ж все-таки живі істоти. Теж треба вміти. Да, да. Один із клієнтів сказав: «Федор, можна зробити так, щоб не доглядати?» Кажу: «Можна, заливайте бетоном і можна доглядати, розумієте? Тобто треба доглядати за цим, тобто це нормально». Це перший момент. Другий момент, що було би цікаво, це стосовно ландшафтного дизайну, да? Це можливо те, що клієнти самі по собі це не завжди знають, що вони хочуть. Тобто не завжди знають, треба розуміти, що вони хочуть на самом ділі. В принципі, це ось і все.
Добре. От конкретно ви працюєте в цій сфері, чи ви займаєтесь лише викладанням? Особисто я працюю з 2010 року, займався після випуску з університету. Я ще цілий сезон працював на різні компанії для того, щоб розібратися, як специфіка роботи. А в подальшому вже в навчанні в аспірантурі, паралельно я ще займався дизайном. Тобто є у вас практика в цій сфері діяльності. Да. Якими проектами доводилось займатися, чи щось створювали в Житомирі? Різноманітні проекти в основному були приватні садиби, да, різноманітних цей за містом і в самому Житомирі. Останнім часом ми вже консультуємо. Наприклад, зараз дуже багато є ОСББ, да, утворилися. Так, тобто, так. Якісь як створити красоту у їхньому дворі. Угу. Люди дуже часто хочуть цього, а не назавжди розуміють, як це правильно зробити. На нас чомусь заведено більше квітів посадити і на цьому все. Але ж є багаторічники, є ж багато кущів цікавих, так, да, так. Є вічно зелених рослин. Тобто треба робити композиції. І мені здається, що якщо жильці цього будинку брали участь у озелененні свого двору, вони вже будуть якось по-іншому ставитись до цього всього. Так, тобто не хтось їм прийшов, зробив, а вони самі це зробили своїми силами. А який у вас досвід в цій сфері? Скільки років? 8 років. З 2010 року. От за 8 років ви вже можете нам точно сказати, чи є прибутковою ця професія? Є прибутковою. Ніша, є специфічна ніша так само ландшафтного дизайну. Є мінуси, є плюси. Мінуси є в тому, що це все-таки сезонна робота, сезонний бізнес. Тобто взимку практично дизайнер не працює. Mm-hmm. У нас є така, скажімо, така, ну якби жартівливий такий момент стосовно того, що дизайнери вони взимку ходять з загаром, тому що вони відпочивають взимку. Їдуть відпочивати, десь літають за кордон. Да, тому краї. Влітку, в сезон, весною, осінь дуже багато роботи на сьогоднішній день. Дуже часто замовники звертаються за консультацією, але роботи самі проводять. Тобто самі по собі. Тобто не завжди вистачає фінансів, скажімо так, але консультації дуже багато потребують. Крім того, ландшафтний дизайн – це ще ж і плодівництво, сади, ягідники, декоративні огороди. Тобто дуже багато різноманітна сфера така, розумієте? Тобто є де розвернутися і можна окремо ніше зайняти газони, окремо ніше квітники, окремо ніше тільки проєктувати. Окремо ніше тільки будувати доріжки, автоматичний полив, фонтани, водойми. І окремо ніше це взагалі догляд за цим всім. А ви особисто з чим любите працювати? З якою нішою? Я працював з трьома. Тобто це було проєктування, будівництво і догляд. Це те, що вам найбільш подобається. Так, да, але на сьогоднішній день я перейшов все-таки в проєктування. Тобто будівництво і догляд передав колегам. Пане Федір, а чи є у вас мрія розробити щось небувале таке, от якесь масштабне, можливо, взяти участь в створенні якогось нового ботанічного саду чи ще щось? Що це таке? Є розкажіть, поділіться. Є така мрія, але ну, де більш детально я не хочу говорити, да? Але в принципі, коли я досліджував парки старовинні, коли писав дисертацію, да, на кандидата наук. Є дуже гарні парки в Житомирській області. Парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва. Це від Терещенків, да, від меценатів. На сьогоднішній день вони в такому занедбаному стані. Одна із мрій – це все ж таки, можливо, в подальшому буде якась можливість чи з державних коштів, чи з коштів іноземних грантів, так, реконструкцію провести цих парків. Там неймовірна краса. В колишньому вони ж замовляли іноземних архітекторів, садівників, були відкритими ці палаци. І на сьогоднішній день дуже неприємно дивитися, коли вони руйнуються. То можна подавати на бюджет участі зараз і робити це всі? Треба пробувати, так. Тому що наш парк Гаріна, який створив Шудуар, він є парк-пам'яток садопарку мистецтва. Але об'єкт надзвичайно дуже великий. Да, 36 гектар, і там роботи бюджет участі не хватить. Не вистачить, бюджету, так? Да, для того, щоб зробити там, навести порядок. Ну, можливо, на декілька років, якщо розтягнути цей проект. Можливо, може, да, можливо, частинами, можливо, щось можна про це говорити. Да. Угу. Я хочу ще повернутися до ваших початків. Чому саме ви обрали цю професію? Дуже цікава історія, тому що коли я поступав в університет, я не настільки був впевнений, що я хочу бути лісником, да? Тому що я скажу, з Одеси якби там лісу і немає, в принципі, я не знав, що це таке, але батьки працювали в лісовій галузі. Але десь на третьому курсі у нас був предмет озеленення населених місць. Це якраз предмет, який викладається для садово-паркового господарства. Там я знайомився з цією теорією, да? І захотілося займатися практикою. Ще додатково я закінчував курси практичні по ландшафтному дизайну, 4-місячні, для того, щоб більш детально познайомитися з ландшафтним дизайном. І безпосередньо вже почав працювати у цьому напрямку. Зрозумів, що це потрібно людям, які мають гроші. І більш такий середній клас, да, ті, що займаються підприємництвом, наприклад, мають власні будинки.
то, як правило, після оздоблення будинку вони хочуть вже зробити собі красу навколо. На задньому подвір'ї, да, або да, на передньому да, подвір'ї. Да. Тому, в принципі, це потрібно. Да. Ну і наостанок, які роботи ландшафтного дизайнера вам подобаються? Роботи ландшафтного дизайнера? Да. Мені кого саме? Кого саме? Так, із відомих? Так. Чесно вам сказати, я ніколи не оцінюю роботу одного дизайнера. Знаєте чому? Тому що дизайнер – це робота симбіоз між клієнтом, замовником і самим дизайнером. Розумієте, дуже часто ми говоримо, ми дивимося на картинку, не розуміючи підґрунтя, чому так було зроблено. Не завжди, можливо, клієнт хоче мінімалізму, простоти. Якщо подивитися, в принципі, не дуже то й гарно, щось мало рослин, але клієнт цього хотів. Розумієте, тут дуже важко говорити про це. Насадити багато квітів теж дуже гарно зараз влітку, а що буде осінню, як весною, невідомо. Тобто дизайнер, він, в принципі, має супроводжувати весь об'єкт. Дуже важко таким оцінити. Підпорядковуючись смакам замовника. Да, да, да. І дуже важко оцінити, чи хороша робота, чи погана. Час покаже, ви знаєте, так от. Я б сказав. Ми дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо. Бажаємо вам втілити вашу мрію в життя. Дуже вам дякую, дуже приємно. А вам нагадую, що у нас в студії сьогодні був Федір Марков, викладач ландшафтного дизайну.